коли я слухала вас, я вас не прикривала. Правда? Я як посадова особа зобов'язана сказати те, що можу і вважаю зараз за необхідне, що у нас є управління, яке безпосередньо займається проведенням розрахунків, реагує на звернення даного випадку перевізників, які теж аргументують і необхідність підняття ціни на провіз. Тому ці розрахунки проведені відповідно в структурному підрозділі, який зобов'язаний це робити, і робить це постійно. Це управління соціального розвитку. Рішення також, чи проєкти рішення і розрахунки ці були подані відповідні структури, там виконавчий комітет, і були отримані позитивні висновки. Були розглянуті також на відповідних комісіях. Тому рішення прийнято. Але якщо хтось з вас був на сесії міської ради, яка відбулася останньою, то пам'ятаєте, що громадськість задавала прокурору, який був присутній, заступнику прокурору міста, питання, як діяти, якщо, наприклад, громадськість вважає, що неправильне рішення прийняте з порушенням. То він сказав, що кожне рішення, яке прийнято в процесі, може бути відповідне звернення прокуратуру, і прокуратура надасть теж відповідні висновки. Тому на сьогодні, сидячи тут, я можу сказати, що будь-який мешканець міста Полтави чи громадська організація може дане рішення звернути з прокуратури щодо перевірки його правомірності і законності. Не знаю, що хотіло, щоб я ще сказала. Більше я сказати не можу, єдине, що я точно знаю, що ціна на нафтопродукти через пару днів піднімається ще на 1 гривню. Це просто розмови з людьми, які займаються цими речами, вони мені недавно сказали. Тобто це якби не офіційна інформація, а просто. Час детектує певні умови. То лежать, що не зараз.